коли ми демографічно надаємо такі кошти, які використовуються родиною для того, і народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості, які призводять до того, що вони теж сідають на публічні кошти. Це теж Маргарет Тетчер говорила колись. І дуже багато, Велика Британія в цьому сенсі дуже жорстока по відношенню до тих, хто не працює і не захищає. У них навіть колись був заступник міністра соціальної політики, лорд один. Він сказав, що той, хто сідає на і хоче отримати соціальне пособ'я якесь, його потрібно стерилізувати. От така жорстока політика. Хочу сказати, що дуже часто от Лі Куан Юня там згадує, да, що там дуже гарний там Сінгапур. Лі Куан Ю кастрував, стерилізував жінок, у яких не було вищої освіти. Дуже жорстокими методами, ну я б сказала навіть такими, ну, садістськими, викорчовували в нації елементи, які не є захисниками і годувальниками. Пісню співати потрібно тому, хто кожен день встає на захист своєї батьківщини, на захист своєї домівки, на те, щоб годувати своїх утриманців. Всі, хто цього не робить, вони не можуть відносити себе до гідного життя. Ну, отак, я вважаю, потрібно захищати просту людину. Але не просто просту людину, а ту, хто хоче працювати, або ту, хто хоче захищати громаду, от, нашу націю. От така має бути система, така в мене філософія. Це не означає, що я не схильна до філантропії чи допомогти комусь, але допомагати я хочу сама. Не забирайте в мене податки, я допоможу тому, хто просить гроші, якщо я буду бачити, що вони ефективно будуть використовуватися. І я зроблю це краще, ніж чиновники. Залиште мені кошти. Біля мене буде організовуватися отой самий прошарок людей, але я можу сказати, я тобі в цьому місяці не надав, тому що ти не відпрацював. Тому, може, це в якомусь сенсі повернення до більш первинних наших коренів, коли ми жили не у великій там урбанізованій країні, а коли ми жили громадами маленькими. От ви там кажете, у маленьких місцях профспілкам більше довіряють. Тому що корпоративний рух, корпоративи, профспілки, отакі інституції в маленьких містах, там всі один одного знають. І коли ти один одного знаєш, тоді ти і більш, ну, такий схильний проконтролювати, куди пішли мої кошти, я тобі надав, допоміг, чому ти живеш так погано. От такий перехід на такий рівень, ну, я вважаю це правильним.